Трагічні, а іноді й досить курйозні події. Це ми бачимо щодня у стрічці новин або у соцмережах. Іноді навіть самі стаємо свідками. Про кілька таких історій за останню добу розкажу просто зараз. А розпочну свій огляд з історії на Сумщині. Сталося усе у Ромнах. 26-річний містянин ввечері припаркував свою автівку біля будинку і пішов вечеряти. Машину він чи то забув зачинити, чи то думав, що в дворі нічого не станеться. За півгодини він вийшов до свого автомобіля, але на його місці було порожньо. Почав його шукати, і вийшов на дорогу, і дзвонив на гарячу лінію 102. 21. 20. Втекти автовикрадачу вдалося недалеко. Проїхав усього кілька вулиць і за декілька хвилин врізався у дерево. В машині зім'яло капот, а кермувальник вирішив втекти з місця автопригоди. Але схоже, що і власні ноги його підвели, бо ж за півгодини поліцейські його наздогнали. 1,6. Дивіться, ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. До медичного закладу ви не будете їхати, ні? Та я знаю, що я в стані алкоголю. Дивіться, на вас буде складено протокол адміністративний. Та й на цьому ще не все. Автовикрадач ледь не відправив на той світ ще двох людей. Адже у салоні викраденої автівки п'яний кермувальник вирішив прокотити пасажирів. Вони, на щастя, сильно не постраждали. А от винуватцю ДТП тепер загрожує до 8 років в'язниці за викрадення автівки з чужого подвір'я. А далі розповім про банду гастролерів на Донеччині. Вони каталися ледь не по всій області та вдиралися до чужих домівок і викрадали усе, що бачили. При цьому серед учасників був неповнолітній. Під час одного з таких пограбувань банда натрапила на літню жінку. Вона у будинку була одна, коли побачила, що в її оселю лізуть незнайомці. Жінка була неабияк налякана і не знала, що робити. Зловмисники почали залякувати господиню. Нещасна бабуся, щоб вберегти своє життя, просто віддала їм все, що мала. Вони мене посадили, і сиди і не рипайся. Давай золото, давай гроші, де лежать. Ну, я вказала, де гроші. Та сильно нажитися на оселі постраждалої жінки зловмисники не змогли. Серед заощаджень у бабусі було усього 300 гривень. І на додачу, грабіжники відібрали її телефон. А за деякий час трьох чоловіків затримали правоохоронці. Правоохоронці встановили, що на рахунку трьох чоловіків щонайменше 8 крадіжок та грабежів. І це усього за січень. Грабіжники намагалися працювати тихо і не привертати уваги. Для цього каталися майже по всій області. До осель вони приходили в день, коли власники мали бути на роботі. Стукали у вікна та двері. Якщо хтось виходив, казали, буцімто продають горіхи. Якщо ж ні, вдиралися у будинок. Лідером банди був кілька разів судимий чоловік. До серії крадіжок і грабежів він приступив, як тільки-но вийшов із в'язниці. Учасникам банди тепер доведеться відсидіти у тюрмі ще 8 років за пограбування та крадіжки із проникненням у житло. І наостанок про ситуацію у Києві. На вулиці Дегтярівській посеред ночі спалахнула сильна пожежа. Загорілася будівля на території колишнього військового заводу. Вогонь швидко поширився будівлею. Вогнем охоплений дах будинку, поки не вдається згасити полум'я. Ймовірно, що пожежа виникла у приміщенні станції техобслуговування автівок, яка розташована у будівлі. Біля місця пожежі чимало автомобілів. Рятувальники гасили полум'я і не знали, чи є хтось із власників авто всередині охопленої вогнем споруди. Можливо, хтось з людей був у небезпеці та просто не міг вибратися із цієї пастки. Рятувальники знаходяться на вулиці автомобілі. Він не буде ближче підходити, бо там щось стріляє. У ДСНС заявили, що з людей, на щастя, у цій пожежі ніхто не постраждав. А от щодо того, чому ж приміщення спалахнуло, слідчі наразі це з'ясовують. Утім, за однією з версій, зайнятися будівля могла через несправну електромережу.
Як бачите, в житті буває різне, та я щиро вірю, що невдовзі усі антигерої моїх історій отримають справедливе покарання. І, звісно, дуже б хотілося, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.